Питання щодо обсягу і порядку дослідження доказів повинно було вирішуватися на засіданні суду в справі екс-очільника Перечинської РДА Віктора Олефіра, який у липні 2018 року на підпитку скоїв смертельну ДТП. Однак через наявку одного з потерпілих і його представника, завдяки їх віддаленому місцезнаходженню, до розгляду так і не дійшло. Суд постановив клопотання представника потерпілого Єрмакова Володимира Михайловича Притикін про проведення судового засідання в режимі відеоконференції задовольнити. Кримінальне провадження за номером 308/1227/18 про обвинувачення Олефіра Віктора Івановича 26 грудня 1975 року народження, учинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України, здійснити у дистанційному режимі відеоконференції між Ужгородським міськрайонним судом Закарпатської області та Миколаївським апеляційним судом. Нагадаємо, 13 липня 2018 року тоді ще голова Перечинської райдержадміністрації Віктор Олефір на підпитку скоїв наїзд на двох місцевих жінок 1962 і 1947 років народження. Одна з них померла на місці аварії, інша – в лікарні. Адвокат винуватця смертельної ДТП каже, колишній посадовець свою провину визнає і вже сплатив частину компенсації родинам постраждалих. Свою вину визнавав по факту ДТП. Щиро розкаявся, однак деякі моменти не були належним чином зафіксовані, оскільки судом першої інстанції він був позбавлений можливості надати кінцеві покази з приводу цього факту. Значить, висновка апеляційного суду, апеляцію, яку я подав, було задоволено в повному обсязі по переліку тих питань, які нами були подані обґрунтування незаконності вироку. І ми маємо результат, що такий апеляційний суд Львівський скасував цей вирок як незаконний. Йдеться про вирок 7 років позбавлення волі із врахуванням відбутого строку покарання, тобто мінус рік. Наразі справа знову подана на розгляд першої інстанції. До 28 грудня 2019 року Віктору Олефіру обрано запобіжний захід тримання під вартою. Щоб ця справа була розглянута відповідно до норм чинного законодавства, оскільки було допущено ряд порушень законності, як на стадії досудового слідства, так і під час розгляду цієї справи у суді першої інстанції, а саме в Перечинському районному суді. 23 грудня 2019 року. Саме на цю дату призначили наступне засідання. З метою забезпечення своєчасного розгляду справи доручили голові Миколаївського апеляційного суду забезпечити проведення об 11:20 судового засідання в режимі відеоконференції, аби потерпілий зі своїм представником міг взяти участь у розгляді справи.